Прийшло замовлення від rosetka.com. Лайнери Unipin, червоний і чорний. Чорний запакований в конвертик. Написано Made in Japan. Спробуємо його відкрити. Цікаво, на самому лайнері написано «Вироблено у В'єтнамі». На зовнішній упаковці в Японії, на самому лайнері у В'єтнамі. Так само на червоному, який взагалі без упаковки, на якому лише наклейки. До речі, абсолютно незручна річ. Від наклейки залишаються сліди. Потім це всерветься, і його треба якимось чином стирати. Червоний товщиною 0,3 мм і чорний товщиною 0,2. Насправді досить якісні лайнери. До цього користувався мікроном. Він дуже швидко старається, тоді як Unipin досить довго в мене живе, причому в важких умовах, весь час під рукою, на вулиці. Вирішив цього разу замовити на розетці, оскільки купував більш дорожчий товар і попутні, щоб зекономити на доставці, замовив кілька дрібних речей. Отже, знову ж таки, на лайнері написано виконано у В'єтнамі, на моєму старому написано, що вироблено в Японії. Та сама річ на ковпачку. На відео погано видно, але на старому є надпис Japan. На цьому лайнері немає. І спробуємо його в дії. Взагалі, останнім часом подобається купувати на розетці. Адже завжди зрозуміла вартість доставки. Сервіс майже завжди чіткий, якісний. Тому при можливості завжди не вагаюся при виборі інтернет-магазину. Це єдина незручність незрозуміла з цими наклейками на червоному лайнері, але, як бачите, я їх поздирав.